Ні, як секретар, так, я не хочу розмову. Я не знаю, тут отримали, напишіть мені і ви думайте самі, а не секретар. Це вам, а тут мені напишіть. Згідно розпорядження 28. Ні, отримали. Ви отримуєте. А там розпорядження. Чекай, на каблуках треба. Ви що пихаєте? Ні, що таке? Що таке? Що таке? Поліція, прошу зупинитися. Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Що люди, зупиніться! Добре. Дайте зупинитися! Що це за бардак? Насильство, блядь, без голову тут пресує. Виходьте з цього. Давайте. Може бути, виходьте. Не робіть. Кому сигнал поставити, будете відповідати. Я відповідь. Ні, як секретар, так, я не хочу розмову. Я не знаю, тут отримали, напишіть мені і ви думайте самі, а не секретар. Це вам, а тут мені напишіть. Згідно розпорядження 28. Ні, отримали. Ви отримуєте. А там розпорядження. Чекай, на каблуках треба. Що ви пихаєте? Ні, що таке? Що таке? Що таке? Поліція, прошу зупинитися. Що таке? Що таке? Люди, зупиніться! Дайте зупинитися! Зупиніться, люди! Зупиніться, Без голови!